Юним спортсменам найкращі умови. У Софіївці реконструюють дитячу спортивну школу. Стару будівлю знесли торік улітку. Замість неї зводять двоповерховий корпус. У ньому будуть спортивна зала, роздягальні та медпункт. А поруч облаштують стадіон з двома футбольними полями, майданчиками для баскетболу та волейболу, біговими доріжками і тренажерами для воркауту. Там займатимуться понад 300 вихованців. Неможливо було грати, тому що були ямки, ти пересипався через них, падав, пошкоджувався. Тому я з нетерпінням чекаю, коли вже зроблять стадіон, будемо грати на рівному полі і не будемо травмуватися. Види спорту у нас культивуються баскетбол, важка атлетика і футбол. Але в подальшому з реконструкцією нашої бази будемо розширювати і настільний теніс, і, можливо, і більярд, ну, можливо, і легка атлетика буде. Ми строїмо новий стадіон, спортивний комплекс і басейни по всій Дніпропетровській області. Ми хочемо, щоб в кожному районному центрі, в кожному поселку був сучасний, огромний стадіон. Ще один такий стадіон ми строїмо через забор, відреконструйований нами Софіївської опорної школи.